Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Далі коротко про головні теми випуску. В Миколаївській області триває місячник добровільної здачі зброї. В рамках проєкту «Безпека дитини-2» дітей навчають самозахисту. У Центральній міській бібліотеці для дітей імені Шурикобра і Віктора Хоменка стартував соціальний проєкт для людей похилого віку. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. На Миколаївщині триває місячник добровільної здачі зброї. В науково-дослідному експертно-криміналістичному центрі розповіли та показали, що роблять зі зброєю після її добровільної здачі. З початку місячника на Миколаївщині здали понад 170 одиниць незареєстрованої зброї різних типів. Це мисливські рушниці, карабіни, газові та травматичні пістолети. З відділів та відділень поліції її направляють до експертно-криміналістичного центру. Після низки процедур є можливість зареєструвати цю зброю. Принесли ружьё, ми його прослідували. Принесли рушницю, ми її дослідили, порівняли з відповідною моделлю. Сказали за придатність її до стрільби, якщо це питання цікавить ініціатора. Ну і, власне, даємо висновок. Тобто, чи є цей об'єкт вогнепальною зброєю, якою саме, її придатність до стрільби. І якщо ініціатора цікавить спосіб виготовлення, про це теж вказуємо. Відстрілюють зброю тут же для перевірки по обласній та центральній гільзотеці на причетність зброї до злочинів. В сканер вставляють кулі та гільзи, їх сканує прибор. І потім всі ось в цих шафах, кулі, гільзи, ми можемо шукати зброю. І потім це все буде в загальній базі. В кожному місті буде такий апарат. І ми можемо, наприклад, зайти у Львівську область, подивитися, що там, чи є слід, що зброя там проходила. Об'єкт, і там стоїть оптика, лазер, і вони, совместно світом сканірують, і от одну гільзу, як говорить, один об'єкт, там, допустим, 125 тисяч фотографій. Відстрілюють зброю в спеціальному гідравлічному кулевловлювачі. Наш сотрудник встає, надіває наушники. Наш співробітник стає, одягає наушники, ось тут окуляри, все як треба, респіратор. І він стріляє під кутом в воду. Гільзи падають на сітку, ось сюди. Експерт відстріляв, три контрольних відстрілу зробив, записує в конверт і йде, виймає кулі. Якщо бажаючих зареєструвати зброю немає, на неї чекає інший шлях. Коли оружие прийшло, вже на... Определення, скажімо, встановлення. Коли зброя надійшла на визначення, чи є вона вогнепальною, визначення якої марки та моделі і способу виготовлення та придатності до стрільби. Але в подальшому, вже знищення, в цьому випадку обов'язковий відстріл зброї. Ми її перевіряємо по центральній та обласній гізотеці. І тоді, якщо збігів немає, ця зброя ніде ніколи не стріляла. Ми її відправляємо ініціатору, а ініціатор вже знищує. Місячник добровільної здачі незареєстрованої зброї триватиме до 30 квітня. Громадяни, які принесуть її до поліції до цієї дати, звільняються від адміністративної та кримінальної відповідальності за її незаконне зберігання. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаєві стартував проєкт «Безпека дитини-2». Розпочали його тренінгом самооборони. Участь взяли 13 дітей. Їх навчають самозахисту другий рік поспіль. Зараз сюжет готується до ефіру. Суд у справі 12 українських військовополонених моряків триває у Москві. Про це нашим колегам з новин на першому розповіла уповноважена прав людини Людмила Денісова. На засідання приїхали і родичі моряків. Більше розкаже наша колега Олена Блізнякова. Під оплески рідних та журналістів українських моряків заводять до зали судових засідань Лефортовського суду Москви. Саме там сьогодні мають вирішити, чи продовжувати запобіжний захід 24 українцям. Як і минулого разу, їх ділять на четвірки. Ось що вони говорять до початку засідання. Ви можете говорити? Вони не можуть говорити, вам можна все? Все буде в Україні. Вже після початку засідання українців, котре заявляють у суді, вони є військовополоненими. Уважаемый суд, согласно статьи 17 Женевской конвенции о отношении к военным пленным, военный пленный может назвать и себе имя, фамилию, отчество, воинское звание, дату, месяц своего рождения и личный номер.
Место своего рождения указывать не будет. Адвокат Сергій Бадамшин говорить, станом на 12-ту годину на засіданні вирішували підсудність справи. Рідних, які приїхали на засідання, з зали попросили вийти. Зараз по четверкам точно так же, перші три четверки, потім вторі три четверки. Закрите судебне засідання, звісно, спочатку пускають, потім просять всіх удалитися. Усі кольори життя у бібліотеці. Соціальний проект із такою назвою презентували співробітники Центральної міської бібліотеки для дітей імені Шурикобра і Віктора Хоменка. Спочатку я водила сюди своїх внуків. Спочатку я водила сюди своїх онуків. Водила одного, водила другого, а потім і сама. Приходжу, питаю, стоїть у нас якраз викладач. Я не знала, що це не вона. А у вас немає курсів для пенсіонерів? Так, 73-річна Валентина Орлова розпочала ходити до дитячої бібліотеки. Спочатку курси комп'ютерної грамотності, тепер новий проект для людей похилого віку. Коли людина виходить на пенсію, часто постає таке питання, як реалізувати себе у соціумі, з ким спілкуватися, як знайти друзів, де їх знайти. І наш проєкт для того, щоб люди могли знайти тут собі друзів, спілкуватися. Ми їх будемо навчати комп'ютерної грамотності, будуть різні творчі зустрічі, будуть різні бібліокафе, спілкування. Першу зустріч учасників проєкту організували у форматі бібліокафе. Під чашку чаю пенсіонери спілкувались та слухали пісні. Много лет славний город наш был, сколько бурные годы когда-то, славних он кораблей проводил. До участі у проєкті записалось 20 пенсіонерів, серед них і 70-річна Людмила Півень. Каже, до бібліотеки навідується часто. Ви знаєте, бібліотека дитяча, але тут є багато цікавих книжок, не тільки дитячих. Не тільки дитячих, дуже багатий у них книжковий фонд і багато різних книжок. Тому цікаво людям, які люблять читати, то цікаво бути тут. Всім треба людям, особливо нашого віку, крім того, що ми багато нового знаємо, ще й спілкування ж багато значить. Соціальний проєкт відбуватиметься у рамках стратегії розвитку сучасної бібліотеки. Сьогодні бібліотека – це не просто книгохранилище. Сьогодні бібліотека – це не просто книгосховище. Сьогодні це культурно-соціальний центр. У бібліотеці відбувається дуже багато різних заходів. Бібліотека має дуже багаті книжкові фонди на різних носіях. Ну і до нас приходять різні категорії містян різної вікової категорії. Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому наш випуск завершено. Наступний випуск дивіться вже о 19-й годині. Гарного вам вечора!